Неймовірно. День! Нам туди не можна. Мене кличуть зимові ліси. Там цілий невідомий світ. Уявіть, що ви, здійснивши дивовижну подорож, знайшли когось схожого на вас. Твої крильця теж іскряться. Щоб я розтанув. Це означає, що ми сестри. Ой-ой. Мене звуть Дінь-Дінь. А я Барвінка. Дві феї, народжені від одного сміху. Клас! Схожі, як дві краплі води. От тільки одяг різний. І зачіски, і Барві не така рум'яна. А от носики зовсім однакові. Я мрію побачити твій світ. Дісней представляє. Друзі, з моєю машиною вона перетне кордон і познайомиться з вами. Пригоду, якій замало одного світу. Забувши про все, вони перетнули кордон. Пори року вийшли з рівноваги. Життя в долині зміниться раз і назавжди. Феї більше не зможуть літати. Пам'ятайте. Що ти робиш? Рятую чарівне дерево! Таємниця. Це тільки початок. Феї від Дісней. Таємниця магічних крил. 16 серпня у кіно.